Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. Що там видно? Що там видно? Короче, розпаковка. Давно я вам не знімала ніяких розпаковок. Перша розпаковка – це я. Ось така красива. Не знаю, що там вам видно. І не хочу перевіряти. Якщо нічого не видно, значить це відео не виставлю. Почала розпаковка мене. Ось курточка. Шапочка. І десь має рукавички ще в комплект. І носочки теж треба зняти і положити в комплект. Такі носочки. Так, це все положу, що воно має, бачите, буду тепер завжди такий комплект носити рожевий. Були тільки, що зайшли, купили чебуреки. А вони не смачні. Так, отакий рюкзак собі купила, дивіться який. Хочу його порівняти з тим, що в мене був. Щось мені здається, що мій рюкзак більший. Коротше, точно такий самісінький. Тільки оцей, наче мені трошки вужчий. Ладно. Так, далі, що тут у мене? Хурма моя любима. 4 штучки. Зараз 2 з'їм. Далі взяла мандаринчики. Боже, що я там знімаю? Отак надо, так? Так. Сіль. 2 цукри. І ще один цукор. Так. І ще один рюкзак. Я не втрималася. І в цьому магазині, в якому я брала, була акція. Ну, Чорна п'ятниця. І це я на Чорну п'ятницю вицепила собі 2 рюкзака. Дивіться, тут ще там застібається. В общем, вони стояли по... Оцей коштував 700, я взяла його за 400, короче, на 1002 штуки, а цей коштував, не пише. Ну, такий прикольний з імітацією шкіри, екошкіра. Цей більший, чим цей, да? Ну, да, цей більший. Цей буде мені для подорожей. Такий прикольний. А що тут мені ще? Може, мені там ще подарунки якісь прийшли? А я не бачила. Так, це повернення. Ой. Так, що тут? Що тут? Що тут? Що тут? Що тут? Такий пакет є фірменний. І все. Для зберігання рюкзаків, я так розумію. Ну і то приємно. Могли б нічого не прислати. Спасибо. І на тому. Я думала, один сестрі може подарити чи продати. А потім вирішила, що обійдеться. Мені треба 2. Хай буде. Цей такий магазин ходить. На дачу їздить. А той для подорожі. Більший він. Так, це складає. Сюди. Так, вступає з дому. Красиво тобі. Так, тепер треба передіватися. А цей рюкзак тобі подарю, так? Да? Який? Той, що я ходила. Я думав, новий, блядь, а вони мене на друге місце кидають. Ось все, дивіться, білизнуша взяли. Він думав, новий. Ось отакий смерть гризуна. А чого воно, підтікає хлорка? Не да. Там тобі нічого не замазало? Смерть гризунам, це на дачу, у нас там миші-пішки ходять.
Отакі от пакетики взяли сімі. Я взяла такі ось відбілювач, щоб мені треба зараз стірку загрузити, а в мене поганий порошок, а я його кидаю як підсилення порошку. Ну, будь-який кисневий. Ну, це якийсь кисневий, не знаю, такої фірми не знаю ще. Губки закінчилися. Не знаю, які вони, мені кажуть, погані. Ну, вже які є. Молоко. Хліб, булочки. Все? Ну, чи ще щось брали? А, ще взяли ось у дідові Васі. Ось отакі рукавички. І такі рукавички взяли теж йому. А хто спав на дивані, розказуй. А, знаєте, що ще хотіла розказати? Запитували у мене, а я все не наважуюся вам розказати. Чи проблемний попугай, чи робить він якусь шкоду, о, чи мусорить. Да, воно, подивіться, дуже мусорить. Це треба прибрати. Потім гризе все, ось гризе. О, там, он, дивіться, погриз. Ось о, вчора мила. Ось о, подивіться, нова скатерть. Це нова, я не знаю, її місяця ще немає. Ну, місяць може цій скатерті. Вона ще лежить, це він погриз. От. А спать дає, він не кричить. Ну, зранку там трошки. Може, він не вночі, вночі не кричить. Зранку вже ми просинаємося, і він з нами просинається, да? Привіт! А ти що? Цілий зоопарк, да? Цілий зоопарк. Да? Добрий ранок, Люба засранець. Люб, ти засранка. Я? Да. Ти себе знімаєш? Ні, тебе. Люб, вставай вже без десяти, Люб. Мама. Іди собирайся. Що? У бурситету. Іди. Буде гарний, гарний сьогодні день. Я теж пішла б на учобу. А твої очі, як крім серед ночі. Ось о, мене міцрісничка. У мене міцрісничка зверху і зниз. Набила в Ані. Ані. Да, Ані набила міцрісничку собі. Ось о, бач. І кругом. І ось у мене татуїровка на носі. Бачила? Міцрісничка в мене. Давай. Люба, йди вдівайся. А чого ти, я кажу, голубці тобі оставила? Вони, мабуть, вже й спортилися. Виключу. Виключу. Люб, іди вдівайся. Щас. Іди зараз вдівайся. Хочу полежати з тобою. Бо лежать, то всі посиді зі мною. Вставай. Я не засну. Я через 5 минут. Да. Зараз стоїть мені те, одну минуту до тебе не балакать, ти вже сопеш. Давай перевіримо. Ні, не будемо проверити. Давай перевіримо, просто. Ні. Подожди, стой. Зачекай. Давай. Ні, встань. Люба. Давай, ми просто перевіримо. Ні, ми не будемо перевіряти. Я встану потім. Ми перевіримо якось в следующий раз, колись, завтра, наприклад. Вставай. Давай, стой. Одну минуту не балакай і знімай влог. Угу. Що? Не буду. 3, 2, 1. Вставай, Люб. Люба. Ти вже дрімаєш, не треба і минути. 3, 2, 1, Люба вже... Люб, давай вставай. Люба. Тут не підходить? Да. Ні, вставай повністю і йди отсюди. Зніми мене. Добрий ранок. А ми тут плюшками балуємося. А ми тут плюшками балуємося. Плюшками балуємося ми плюшками. Сі-сіня. Я кажу, я хочу їсти вже. Ніхто не дає. Не дає? Не дають. Отак ось, отак. Отак. Я дуже вмію нос облизати всім. Дуже носа. Я? На. Короче, що? Я вийшла. Іде дощ. Я намочила собі ноги. Ну нічого, зато я прийду і посушу ноги. Мені буде так приємно вдома. Мені тепер захочеться додому швидше йти.
представляєте? Я ж так думаю, вони, думаю, надіну вони височенькі і не будуть промокати мені ноги, а тут воно тріснута підошва. І на суху погоду вони ще годяться. Ні, ця нога суха, а в мене всі лапті, оця нога промокає, усі до одних. Ладно, в мене ще є Челсі такі височенькі, їх теж можна буде носити. Йду по посилки. А далі буде видно. Думала ще щось купити, і поки вийшла, поки туди, поки сюди, я й забула, що я хотіла купити. Класно, да, вам дивіться оце? Ну, дивіться, яка погода, все. Ось і воно. Це, як то кажуть, блін, ізюминка, не ізюминка. Да, ізюминка Черкаського району. Це ми тут осьокаємо і онокаємо. Ондо, а ондо десь, десь ще ондо кажуть, але не у нас. У нас кажуть осьо і оно. Там, а й тут, а й як хочеться, так і кажуть. Так, не треба туди перебратися. А як мені туди перебратися? А це я. Ось, бачите, калюжі такі, що тут не перейдеш. Давай йду по проїжджій частині. Хай так буде. Ну, а там калюжа просто, туди не зайду. Поки дойду туди, поки назад буде, взагалі буде хлюпати. Буде аж хлюпати. Хоча я стараюся, поки люжі вже в калюжах не йти, але ж отака погода, що, що ти? Фіта, що ти включилась? Дві минути жалуюся. Розказую про те, що я намочила ногу. А це капець. А я не піду туди, там слизько. Щось не зростає. Сказала я і пішла. А то як ішли ми із дачі пішком. А я ж цих лапчик, це, навірно, вони десь там мені тріснули, поки я йшла. Ой. Оп, оп. Мені треба срочно стати популярною в Ютубі. Шум. Хоча, чесно, от така якась людина, я странна, що нічого не мотивує мене. Ну, от мені тільки просто треба самі себе замотивувати. А там все остальне то таке. Ну, іноді десь там чуть-чуть я от люди, коли кажуть, що ждемо твої влоги, пишуть мені в Інстаграм. Ну, небагато, звісно, одна дві людини. Та пишуть, що допомагають відволіктися від цієї сірої буденності. Ну, якось так і задумаюсь, думаю, блін. Ну, я не задумуюсь, щоб переступити через себе і почати знімати. Думаю, все-таки я падлюка. Ну, я не можу. А якщо я буду віддавати себе все до копійки, до копійки, то так. Ну, поняли, так, що я маю до увазі. А що ж мені останеться? Я потім взагалі вигорію вкрай. А так я трошки якось, бачите, отак от, бачите, як вона пише останнім часом. Раніше мене вистачало на більше, а зараз от останнім часом щось. То знімаю, то не знімаю, але не вистачає. От так, як зараз взяти камеру і просто щось балакати, ну, ноль. Хочеться мовчати, понимаєте, хочеться мовчати. А тут захотілося потреніти. Така довольна, йду з новим рюкзаком. Не знаю, чи я така довольна, просто нові рюкзаки купила. Треба кудись їхати вже, я купила рюкзаки, наша їх купила. Треба ж їх десь покатати тебе. Тіла, сестрі один отдав, не отдав, я ж одна. Шапочку треба якось їй отдати, це так. Да. Така сама тільки сіренька, бо Руслана сказала, не буду носити. А що я біжевенька така. Це взагалі треба одяг там передивлятися. Я вже колись розказувала, комусь віддати, комусь. Щось віддати, щось продати. Це я так думаю, потім вставати, перебирати. От вдівати щось, нема що вдіти. Хожу в одному спортивному костюмі. Кинуся перебирати, щоб наче комусь людям віддати. Нема що віддавати. Або таке, жалко, блін. Буду що носити. Ну нічого, це я до пори до времени, тому як психону, я мене все почисту йде. Все, при людях не люблю зніматися. Все, забрала. Дивіться, яка тут собачка. Добермань!
щось я мала купити в цьому Аврорі. Зараз я йду пройдуся, що нічого не згадала. Ось так і буде. Дядька не може бути, він це може не спрашивати купити. Ну, так ми стоїмо. Значить, ніякий, якщо не можу приділитися. Ку-ку, я прийшла. Воно носок весь мокрий. Блін, перемила ж поли, все, все в шерсті все одно. Чарзуюся, роздінуся і покажу вам, що там мені поприху. А, я ж показувала вам на пошті, а що я тут буду? Ладно, значить, в інстаграмі піду познімаю. Інстаграм треба. Такі чебурачки сьогодні я пекла. Треба ставити Любі, Тьома прийде ще зараз. Отакий блокнотик, дивіться, купила я. Оце такий манюнький, той, що я вам показувала, великий 99 гривень, а цей такий манюнький, угадайте, 88 гривень. Це капець просто. Це капець. Подивлюся. А, тут з 1 січня мені ще треба буде писати цілий місяць. Ой, де-небудь, де інде. Та спіть. Ні, розсувайся. Я там розтінися. Ні, не треба лежити. Розсувайся. Ноги сухі. Сухі ноги. Ноги сухі. Мокрі. Кросівки сухі, питаю? Да. Да? Ну, такої. Ні, внутрі. Хорошо, тоді став порядок. Спіть. Всувайся. Аку, шапку забирай, шапку забирай, забирай шапку. Ні, не роздівайся. Забирай шапку. Тебе нова курточка. Крутий. Виключай світ. Казала, всувайся. При цьому знімай курточку. Ось. На вішалку тобі. Шапку і баф в рукав. І на вішалку і сюди. Хорошо? І буде супер тобі. І буде супер тобі. І достать буде удобно, якщо захочеш йти. Розказ, як твої діла? Нормально? А? Да. Ти голодний? Їсти хоч? Суп є. Не хоч суп? Ну як хоч. Ану воно. Пошвидіться до неї. Люб. Люб. Гості прийшли. Не дуже щось ти рода. Хоч поздоровкайся, встань. Поздоровкайся, встань з дитиною. Привіт. Ні? Що там в школі, як діло? Нормально. Що там цей новий трек? Ще поки готується. Готується? Ну ладно. На альбом може вийти. Уже альбом скоро вийде? Я не задумався. Лучше в альбомі випустити треки. Угу. Ясно. Сідай сюди, що ти там? Ти брав одежу передіться? Передівайся. Ти що передіваєш? Давай передівайся. Ох, а нігті треба позрізати, Тьома. Ага.
ти хочеш не показувати? Не показувати?